5 років знадобилося Фемідії, аби розпочати розгляд так званої справи стрільця з Грецької Сергія Ходіяка. По суті, чоловік обвинувачується у вбивстві людини та пораненні ще кількох під час трагічних подій 2 травня 2014 року на Грецькій площі. Після багаторічної паузи справа зрушила, Малиновський суд визнав потерпілими одразу низку осіб і почав розглядати справу по суті. Одразу ж пролунали перші заяви самого обвинуваченого. Вас обвинувачують у скорому злочині, передбачено статтею 294, 115 частини 2, пункт 157, 15 частини 2, статті 348, який, як вважає сторона обвинувачення, ви здійснили з 2.05.2014 року, проміжок часу між 15 годиною 30 хвилин та 16 годиною 30 хвилин. Розумієте, у скоєнні яких злочинів вас обвинувачують? Розумію. Чи визнаєте ви себе винним у скоєнні вказаних злочинів? Ні. Чи бажаєте ви давати пояснення в судовому засіданні? Буду давати пояснення. Після цього перейшли до вивчення матеріалів справи та вирішили, що колегія складатиметься з 2 професійних суддів та 3 присяжних, адже обвинуваченому загрожує довічне ув'язнення. Враховуючи суспільний резонанс та 5 років фактичної тиші навколо справи, суддя Олексій Старіков запевнив, що суд не має наміру гальмувати справу. Це взагалі неможливо. Ми отримуємо заробітну платню за те, що знаходимося на робочому місці, і ми будемо знаходитись на робочому місці в незалежності від складності кримінального провадження і від тих дій, які необхідно здійснювати суду для встановлення, для ухвалення рішення за будь-яким кримінальним провадженням. І, на мій погляд, це безглуздо. За версією слідства, Сергій Ходіяк стріляв з мисливської рушниці та вбив одного з проросійських активістів Євгена Лусинського. Крім того, поранень зазнали ще кілька людей. Усі 5 років справу передавали до різних судів, але ті не розглядали її через тиск прихильників Ходіяка. Також, за інформацією деяких джерел, обвинувачений має покровителів у силових структурах. Показово те, що Сергій Ходіяк єдиний, хто опинився на лаві підсудних з боку проукраїнських сил, що брали участь у заворушеннях 2 травня 2014 року.